Мережа магазинів «Віконний альянс», широкий асортимент вхідних та міжкімнатних дверей, металопластикових вікон, жалюзі вертикальних та горизонтальних, а також рулонних штор. Всі товари від вітчизняних виробників, якісно та з гарантією. «Віконний альянс» має смілянську реєстрацію та працює на ринку більше 10 років. Всі товари відповідають зазначеним характеристикам заводів-виробників, а також пройшли перевірку часом на об'єктах замовників. Власний склад готових виробів. Стандартні товари вам можуть доставити одразу. Індивідуальні замовлення виконуємо у найкоротші терміни. Заміри та доставка по смілі безкоштовні. «Віконний альянс» завжди пропонує незмінну класику та сучасні рішення. Деталі у наших менеджерів в магазині за адресою: вулиця Перемоги, 18, біля поліції. Телефон 063-755-03-15 або 067-473-6601. «Віконний альянс» – ваше рішення для комфортного життя.